Ми часто вживаємо вислів «сіпається око». А чи знаєте ви, чому так відбувається і про що це може свідчити? Сьогодні говоримо про нервову систему людини у програмі «Здорово» на 36.6. Вітаю! Сьогодні ми розкажемо, що приховують під діагнозом вегетасудинна дистонія. І що таке взагалі вегетативна система людини. А також розкажемо, як попередити хворобу Альцгеймера. Вегетасудинна дистонія. Так. Багато суперечок на рахунок цієї теми. Ваша думка, що це діагноз, не діагноз, хвороба, не хвороба, що це взагалі таке? Ми можемо залишити цю тривіальну назву і її використовувати. Через це нічого поганого не станеться. Що під собою мається на увазі? Порушення функціонування нервової системи, яка є автономною, яка є вегетативною. Це ця частина загальної нервової системи, яку ми не контролюємо. Ну, наприклад. Що ми з вами не контролюємо? Ви можете проконтролювати своє серцебиття? Ні. Не можете. Ось серцебиття контролюють спеціальні ядра в головному мозку. Так? Вони формують судинорухової дихальний центр в довгастому мозку. Потім імпульс звідти йде до серцевого м'яза. Там ще є своя спеціальна частина нервової системи, яка дає змогу серцю скорочуватися. Ми не можемо на це попливати? Ніяк не можемо, правда? Це є вегетативна нервова система. Далі, давайте підемо далі. Ми дихаємо з вами? Так. Правильно. Ви можете регулювати частоту дихання свого? Можете, так? Можете. Ну, теоретично, але, так. Але ж ви не задумуєтеся над тим, що ви дихаєте. Ви просто дихаєте. От регулює це також нервова система, яка називається автономною. Ось. Ага, тобто те, що від нас не залежить, так. Називається вегетативною нервовою системою. Так, так. Контроль. Угу. Дивіться, ми, поглянувши на яскраве світло, так, починаємо що? Спротив так, чинити так, цьому. Так. Це теж частково вегетативна нервова система. Наша зіниця, а зіниця – це отвір, так? Що починає звужуватися? Ми можемо це проконтролювати? Не можемо. Це теж вегетативна нервова система. Ще одне цікаве дуже таке питання. Наше потовиділення. Ми можемо на це впливати? Не можемо. Це теж вегетативна нервова система. Ось порушення функціонування цієї частини можна назвати словом дистонія. Порушення чогось, тонія, тонусу цього, тонусу вегетативної нервової системи. Вегетативна нервова система ділиться на симпатичну, парасимпатичну, але це все анатомічні особливості, це ролі не грає. Що мається на увазі, коли ставлять діагноз пацієнту вегетасудинна дистонія, так? Ось. Так. Будь-що, що не вкладається в органічний розлад. Коли ми не можемо знайти людині пояснення, що з нею робиться, чому в неї незрозуміле серцебиття, чому напади якісь паніки, чому якийсь розлад сну, чому має надмірну тривогу, чому порушення функціонування травної системи є, сечовидільної системи, системи статевої, теж контроль здійснюється з автономних центрів. Чому в неї цей розлад є, але ми не можемо встановити причину цьому, органічну проблему в нервовій системі, на якому рівні. І ось доходить до казуїстичних випадків, що пацієнти є не до кінця обстежені, і їм вже виставляється цей діагноз. Ось. Оце вегетасудинна дистонія. І що є неправильним. Ми повинні, якщо виставляємо цей діагноз, повинні знати, де ж той рівень ураження цієї вегетативної нервової системи. Частіше у нас під цим діагнозом криється банальний невстановлений діагноз. Розумієте? Щоб мали правильну уяву. Частіше такими пацієнтами не хочуть займатися. Частіше вони є недообстежені. Можливо, там проблеми навпаки характеру психологічного. Можливо, там проблеми якісь є все-таки органічні в мозку. Можливо, це частково елементи психіатрії, але діагноз не встановлений. Є діагноз вегетасудинна дистонія. Ну, тобто це фактично такий обман? Не обман, це
Я це ж так використовую. Якийсь куток, якийсь куток захисту медичної спільноти, скажімо так, що там це пул пацієнтів, яким важко встановити діагноз. Важко. А інколи буває, що пацієнти самі не дають до кінця їм допомогти. Ну, то тоді так і сказали. Тобто це недообстежений. На що ж казати вегетосудинна дистонія? Значить, сказали, це недоостежений. Так склалося тривіально. Тривіально означає з часом, з минулих століть. Вона була вегетосудинною дистонією. В міжнародній класифікації хворіб 10-го перегляду її немає сьогодні. Там є інші, там є певні вегетативні порушення. Розлади вегетативної нервової системи є. Ось можна так використовувати цю назву діагнозу. Можна використовувати ось. Добре, або, а розлади або соматоформні розлади писати. Соматоформні. От. Пов'язані там з психікою певні розлади. Ну, психосоматика маєте на увазі. Психосоматичні розлади, так. На ваше питання відповідь – розлад вегетативної нервової системи. Давайте будемо називати це так. Які причини порушення пам'яті і уваги? Скажіть, ви бачили, спостерігали за собою порушення пам'яті? Звичайно. А чим це проявлялося? Ну, найчастіше, коли я дуже завантажена і в мене дуже велика багатозадачність. Так, от ви витягнули у мене це слово. І я кажу молодим людям, які приходять, у мене проблема з пам'яттю. Я кажу, так ви ж робите 10 задач однозначно, відразу. Одночасно. Це ваша багатозадачність і вибиває вас колії. Якби ви займалися чимось одним, концентрували на цьому увагу, ви б не мали проблем з цим. А вам потрібно одночасно виконувати дії. Сидіти у Фейсбуці, думати про свою роботу, думати, що там відбувається вдома. От. Розумієте, слідкувати за станом свого здоров'я, думати, куди піти поїсти, і це все. А крім того, проблеми, які на вас регулярно находять, вас вибивають. Вам здається, що ви не встигаєте все. Вам здається, що якби в мене була трошки краща пам'ять, то я би зміг це все зробити одночасно. Але ні. Насторожувати повинно ваші проблеми з пам'яттю не вас частіше, а тих навколо вас, хто у вас є, ваших родичів, перш за все. Тут треба перейти трішки до людей старшого віку. Ось. Повинно насторожувати в 50 років проблеми з тим, з забудькуватістю, з орієнтацією у просторі. Угу. От. Пам'яттю на події теперішнього характеру, тобто, що відбувалося в Франції. Що, допустимо, я їв в Франції? Можна таке запитати людей, які вже мають підозру на порушення пам'яті. Бо ці такі люди частіше пам'ятають, що було дуже давно. Це відклалося в блоки довготривалої пам'яті, вони це пам'ятають. Вони пам'ятають емоційно зав'язані події. Тому що гарно запам'ятовується ця подія, яка була на емоціях. Ну, асоціативний ряд якийсь спрацьовує. Так, правильно. А ці моменти вранішніх там вони забувають. От тоді повинно це тебе насторожити. От, як родича того людини, в кого є проблеми з пам'яттю. Бо частіше ці люди не скажуться. Треба звернути увагу, якщо батьки, скажімо, там, да, не пам'ятають, що пам'ятають події, там, що було 20 років тому, але не пам'ятають, що так, було вранці. Так. У чому тут небезпека? Про що можливо, це може свідчити? Можливо, йде розвиток дементного процесу в головному мозку. Можливо. Що таке дементний процес головного мозку? Руйнація функції, розпад головного мозку, розпад особистості. Можливо, тільки починається. Мова йде про деменції, і найпоширеніше, я скажу все-таки, нехай буде це хвороба Альцгеймера, деменція Альцгеймера. От. Тобто це може бути свідченням початку хвороби Альцгеймера? Так, може бути. Так, може бути. Саме отаке порушення особливо пам'яті. Звертати увагу на орієнтацію у просторі. Тобто людина може вийти з дому і заблукати. Так. Але потім якось прийшло просвітлення, і вона знайшла додому. Вона старатиметься неколи це приховувати. Бо це також свідчить про початок хвороби Альцгеймера. Це може свідчити про будь-що. Це може свідчити про пухлину. В головному мозку. Так. Так, це делокалізація, там і буде симптоматика. У когось можуть бути розлади психіатричного характеру, а це проблема пухлина в лобній часті. У когось розлади нюху,
а це проблема пухлина поряд біля цього нерва. У когось можуть бути судоми, а ми будемо думати, що це епілепсія, не зробивши обстеження головного мозку, мається на увазі нейровізуалізація, а там пухлина в скроневій часті. Тобто, ну, все дуже неоднозначно. Тому на симптоми повинні реагувати. Так, як адекватно? Але ж здебільшого симптоми не мають прямого зв'язку з захворюванням, навіть ті, що ви щойно перерахували. Це для простого, для простої людини, для людини, яка не має контакту з медициною, симптоми не мають зв'язку з захворюванням. Але ж звернутися має проста людина, а щоб вона звернулася, її має щось спонукати. Так, перш за все, люди звертаються до лікарів непрофільних. Вони до терапевтів йдуть, до сімейних лікарів. Ось. А вже кваліфікація цього терапевта, сімейного лікаря, дозволяє скерувати людину в напрямку туди, де необхідно. Ну, навіть піти до терапевта людину щось має змусити. А якщо він не бачить загрозливого нічого, так, того, що, згоден тому, що з вами, в нього нюх там пропав. Згоден з вами, це якраз проблема системи медичної. Це системна проблема. І її вирішити можна тільки тоді, от, профілактика захворювань, тільки в тому, щоб були періодичні медичні огляди, те, що ми з вами починали сьогодні розмову. Коли буде це, і цей огляд буде проходити як огляд, а не як частіше буває. Для галочки. Для галочки, так. Тоді ми попередимо багато захворювань. Отже, такого діагнозу, як вегетосудинна дистонія, не існує. Принаймні, в міжнародній класифікації хвороб. ВСД – це комплекс симптомів, таких як запаморочення, коливання артеріального тиску, напади паніки, шум в ухах, болі у серці та у шлунку тощо, що виникає при порушеннях роботи вегетативної нервової системи. А це означає, що лікування повинно бути індивідуальним, відповідно до тих чи інших скарг. Втім, аби виключити наявність серйозного діагнозу деяких органів, варто пройти обстеження у лікаря-кардіолога, ендокринолога та гастроентеролога.